Майже 18-та година, місто здолбунів. Злива змінюється градом. Негода вирувала якихось півгодини, проте встигла поламати як сірники, а то й повиривати з корінням доволі міцні дерева. А це вже село Здовбиця, того ж Здолбунівського району. Залиті водою городи та побиті градом рослини, а під ногами ніби випав сніг. Ось таким холодним. Все абсолютно. А це вже наслідки негоди у Рівненському районі. Бійці Державної служби з надзвичайних ситуацій у прямому сенсі слова рятують будинок та господарство однієї із сімей у селі Ставки. Буквально за 10 хвилин набралося море води, і ми подзвонили в МЧС, то вони зреагували миттєво. Приїхали, і нам скачають воду цілий вечір, скачали і сказали, що будуть скачати до ранку, бо в нас хата на острові опустилася, і ми відрізані від цього світу. Власне, неочікувана вода, а також поламані та повалені дерева стали найбільшою проблемою для Рівненщини після негоди. Тож рятувальникам довелось попрацювати. В області рятувальників 9 разів надавали допомогу по відкачуванню води з присадибних ділянок та територій, що загрожували підтопленню житлового сектору. А також 5 разів виїжджали, щоб прибрати повалені дерева з проїзних шляхів. Проте чи не наймасштабніша негода проявила себе в обласному центрі. Ті частини Рівного, що розташовані у низині, просто потонули. Місто Рівне, Макарова, третя поліклініка. Води по пояс, як ви самі бачите. Вони посувають. Але по коліна добре. Причина стара і всім відома – забита стічна система. Тож, схоже, таку картину з огляду на прогнозоване дощове літо рівняни побачать ще не раз. Єдина радість, що попри шквальний вітер та поламані гілки після п'ятничної негоди в області не виникло значних проблем з електропостачанням. На сьогоднішній день у нас ніяких проблем немає. Всі населені пункти з світлом, всі підключені, і ми працюємо в звичайному режимі, і світло є. Прогнози синоптиків поки не втішні. Кажуть, літо до нас не поспішає. Мерзнути та мокнути доведеться ще як мінімум до середини червня. Тож не ховайте далеко теплі речі, парасолі та гумові чоботи. Оксана Жужельська, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».